Якщо Канни і Венеція – це сонце, тепло і гламур, то Берлін зустрічає поціновувачів кіно останніми зимовими холодами та серйозним кіно. Щоб виділитися на фоні конкурентів, Берліналі свого часу зробив ставку на політичні фільми, присвячені гострим та актуальним світовим подіям, катаклізмам, кризам та війнам. Цей рік не став винятком. Я думаю, що цьогоріч політика домінуватиме. Політики буде більше, ніж зірок. Ми очікуємо, що відеозвернення надійшли президент України Володимир Зеленський. На Берлінале покажуть документальний фільм, який про нього зняв Шон Пен. У центрі уваги буде Іран, адже у Німеччині величезна іранська діаспора. І тут відбувалися масові протести проти іранського режиму, наймасштабніші в Європі. Прогнози кінокритиків підтверджують організатори Берлін. Налі Україна та Іран у фокусі фестивалю. У нас будуть фільми, зняті в Україні. У нас будуть фільми, які розповідають про те, що відбувається там зараз, і стрічки про події в Ірані. Мені подобається, що фільми намагаються щось змінити, зробити нас більш обізнаними, водночас даючи розуміння подій з дуже особистої точки зору. В основному конкурсі українського кіно немає. Наші фільми представлені в інших секціях. Усього на Берліналі покажуть 6 стрічок. Серед них короткометражка «Це побачення» про життя української столиці під час війни. Фільми «Прокидаючись у тиші» та «Ми не згаснемо» – історії дітей, які намагаються осмислити війну. Документалка «Залізні метелики» розкаже про збиття малазійського Боїнга на Донбасі, а ігровий «Повний метр. Ти мене любиш» – історію дівчини Кіри, яка переживає розпад СРСР та народження незалежної України. І нарешті в рамках фестивалю покажуть фільм українського режисера Євгена Тітаренко «Східний фронт», стрічку, яку він з однодумцями почав знімати 24 лютого 2022 року. А от росіян в Берлін не запрошували, принаймні тих, хто знімає, продусує та монтує за підтримки держави-агресора. Так само, як і іранців. Ми ухвалили безпрецедентне рішення не дозволяти компаніям, які підтримуються урядом Ірану чи Росії, представляти свою продукцію на європейському кіноринку. Запити журналістів із Ірану та Росії ми розглядали індивідуально, ретельно вивчаючи кожен випадок. Цей фестиваль буде символічним, впевнені члени міжнародного журі, які обиратимуть кращі фільми. Бо проходить він в часи війни, криз та природних катаклізмів. Дуже символічно, що ми в Берліні. Це місто, яке свого часу зламало стіну. Стіну до рівності та свободи і об'єднало людей. Цей рік – рік війни в Україні, протести в Ірані, землетрус в Туреччині та Сирії. Здається, що весь світ дезінтегрується, що ми всі на стадії якогось переходу. Українці у журі теж будуть, щоправда, не в основному. Режисерка Катерина Горностай визначатиме переможців у категорії «Покоління 14+», а кінокураторка Саша Прокопенко працюватиме у секції «Теді Еварт». Тетяна Луганова, Вячеслав Фролов, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.